відкрита трибуна. Чи потрібна, на вашу думку, вища освіта, щоб отримати роботу з високою зарплатнею? Звісно. Ну, це можна добитися різними способами. Можна заробляти без вищого образування, маючи тільки багато різних знайомств. Тобто, якщо є багато багатих друзів, які один хоче щось продати, другий хоче щось приобрести, і чисто за зв'язку людей можна мати неплохі гроші. Та і взагалі багато є різних. Бізнес починається, він же теж можна почати без ніякого образування. Тобто, маючи лишню фантазію і приступаючи до дій, можна почати успішну життя. Думаю, можна. Тому що... А чому? Тому що, якщо у тебе є голова, якою ти можеш користуватися, використовувати її, то ти, думаю, можеш в правильне русло направити свої сили. І отримати достойну заробітну плату. Я бував, брав таку роботу, тобто не по моєму рівню, да? Но я справлявся, тому що, ну, у мене інакше працюють мозки, інші взгляди, інші відношення. Нужно уміти працювати з людьми, взаємоотношення і все. Поэтому і можна без вищого. Ну, все равно це, ну, рідко, ну, можна без вищого образування взяти. А, ну, як? Высшее образование все равно что-то дает, да? Но, знаете, даже имея высшее образование, вот я имею высшее образование, и когда я прихожу и начинаю работать, все начинается сначала. Я все то, что я учил, я проверяю уже наяву, в работе, связан, где, что, как. Я думаю, да, если, ну, или какие-то связи, или есть у него какие-то навыки, и он может открыть свой бизнес, тогда можно, конечно. Да, может. Ну, если будет работать на себя. Конечно, может. Ну, можно без высшего образования хорошие деньги иметь. Если у тебя есть хорошие навыки, тебя люди, тебя ценят твои начальства, то без высшего образования можно абсолютно получить хорошую зарплату, правильно? Ну, все. У меня высшего образования нету, я хорошо могу работать. На роботі. Відкрита трибуна.